Вітаю усіх, хто вже долучився і ще буде долучатися. Мене звати Оксана Білова-Орловська. Я директорка навчальної програми з танцювально-рухової терапії, я її авторка. І зараз у нас іде набір у другу групу, він вже майже завершився, ви можете долучатися ще до нього. І сьогодні у нас зустріч з викладачами нашої програми. І почне нашу зустріч Радана Сироваткова. Я дуже вдячна нашим викладачам. Вони дуже сильно підтримували нас на початку повномасштабного вторгнення. І особливо Радана. Я дуже Радані вдячна за те, що вона сконтактувала мене з Амбер. І Амбер мене сконтактувала з багатьма терапевтами зі всього світу, які допомагали нам в самі перші дні, коли нам було дуже важко. І сьогодні тема нашої зустрічі – чому танцювально-рухова терапія, чому саме вона важлива сьогодні для нас, як для терапевтів, як для людей, які хочуть допомагати іншим людям. І я хочу представити членів нашої команди. Ось ви можете бачити, тут у нас є Людмила Мова. Ми працюємо у партнерстві в цій програмі. І вона також є викладачем нашої програми, і ментором, і науковим таким керівником програми. У нас є Іраїда, яка працює феєю і сьогодні вам все присилала, можливо, щось не дослала, то вибачайте, я вже розкидала всім, хто що міг. І Олександра приєдналася, вона також допомагає нам в ролі офісної феї. І зараз я поки ще додаю учасників, тому що не розібралася, як зробити ко-хостом когось. Скажу кілька слів, чому наша програма є унікальною. І наша програма справді є унікальною. Вона розроблена по стандартам Європейської асоціації танцювально-рухової терапії та по стандартам Європейської асоціації психотерапії. І це перша в Україні програма, яка дає повноформатну освіту з танцювально-рухової терапії. Танцювально-рухова терапія – це окремий напрямок терапії. Це не метод, не методики, це напрямок психотерапії. Вот. І так як у нас вже час, вже 3 хвилинки нашого часу ми зайняли оргпитаннями, я надаю слово Радані і будемо дуже раді чути її ідеї і все, що вона нам захоче запропонувати. Катюша, коротко Радані переведи, будь ласка, все, що я говорила. І ще у нас член команди Катерина Вашталова, яка дуже класний перекладач. Вона з нами майже на всіх таких важливих подіях перекладає. І маю надію, що вона долучиться і також буде танцювально-руховим терапевтом, якого я зможу рекомендувати, як всіх наших випускників. Ну, це моя фантазія. Як Катя вирішить. I just want to say that I understood most of what you said. Okay, I understand quite a lot of Ukrainian. So you will be translating from, but I don't speak Ukrainian. No problem, yeah. I speak Russian and I don't want to speak Russian now. Okay, so is it my time? Yes, please. Okay. I'm happy to see you. I'm happy to meet all of you. I have a huge sentiment for teaching in Kiev several times before war. And I have a deep understanding of, well, my understanding of what you might be going through. So this is the first notice I want to say, and I'm happy that in this difficult time you're still finding time, space, and energy to put in something like dance movement therapy, but it is important. I will be speaking about this. Дуже рада вас вітати, і в мене такі ностальгійні спогади про викладання в Україні ще до початку війни. І
Я також з глибоким розумінням, наскільки, звісно, це можливо, ставлюся так до того, що ви зараз переживаєте, і захоплююся тим, що навіть в таких обставинах ви знаходите можливість, час, простір для танцювально-рухової терапії. Це справді є дуже важливим. Мгм. Um, Svetlana is my first contact in Kiev, so I'm a little bit confused. Oksana asked me to tell you my opinion why dance movement therapy is important right now in this world, in your country. І Оксана попросила мене розповісти про те, чому, на мою думку, зараз танцювально-рухова терапія є дуже важливою. Even before war, my clients here in Czech Republic, very safe place right now, they taught me that trauma is something very embodied event that can be lasting over generations. І від своїх клієнтів тут, у Чехії, в доволі безпечному місці я навчилася тому, що травма є дуже втілесненою, і якби в тілі живуть переживання травматичного досвіду. So it was in 2007-10 I started to think a lot about transgenerational passing of trauma. І також ще з 2007-2010 року я глибоко цікавлюся трансгенераційною травмою, тобто травмою, що передається з покоління в покоління. Because my clients here were getting to events 1 or 2 generations backwards when they got in the body work. Тому що коли ми застосовували тілесні аспекти психотерапії, на одне, на 2 покоління назад травму. And I was thinking why it took so long. І я замислювалася над тим, чому ж це так, чому так довго? And I came to many conclusions that brought me back to history of Europe. І я прийшла до багатьох висновків, і вони у тому числі пов'язані з історією Європи. And about conditions we need for healing. Зокрема, про ті обставини, яких ми потребуємо для того, щоб зцілення стало можливим. And I came to some theories about what happens with community and human network when war comes. І також мова про те, що відбувається зі спільнотою, так? Що відбувається з людьми, коли настає війна. And what are the conditions and timing for repairing the community? І також, якими є умови, так, який час іде на відновлення спільноти. And that enables the healing potential for dealing with traumatic events. І це дозволяє нам отримати доступ до потенціалу зцілення травматичних подій. And it brought me to do some research on our own history. І тоді я почала дослідження нашої власної історії. And combination of Second War and communism. І мова йде як про Другу світову війну, так і часи комунізму. That is a very specific combination. І це така доволі специфічна комбінація. Because denial is one of the first defenses we have when we are not safe. Тому що заперечення є однією з найперших захисних реакцій, коли ми почуваємося небезпечно.
but it is very important Але defense. це дуже важлива захисна реакція. But denial is very often persisting in totalitarian systems. Однак заперечення дуже довго живе в тоталітарних системах. So the combination of Second War and communism І комбінація Другої світової війни та комунізму created specific condition for sustainment of old traumatic events. створили особливі такі умови для того, щоб ця трансгенераційна травма вона тривала. And it made it longer. І, зокрема, якби подовжило її тривання в часі. And as the old traumatic events were raising up from the bodies, І коли травматичний досвід починає підніматися так, в нашому тілі, з нашого тіла, in safe environment we were getting, коли складаються безпечні умови, так, коли ми, but also in psychotherapy, і, зокрема, також коли це терапевтичний контекст, old wounds and also identifications were coming up. старі рани, а також старі ідентифікації також почали давати про себе знати. And those identifications are very important for later work. І ці ідентифікації також дуже важливі для подальшої роботи. Very English. Very unconscious, deeply unconscious identifications with aggression and trauma. Це дуже глибокі, неусвідомлювані, такі підсвідомі ідентифікації так, із агресією і з травмою. And at that time I realized it was a very scary idea I got. І тоді до мене прийшло таке усвідомлення, і ця ідея не лякала мене. That when too much of unconscious wounds comes up in the same time, Коли дуже багато несвідомих ран починають підніматися, we can be prone as a community to re-traumatize ourselves ми як in some conflict. стаємо схильні до ретравматизації себе у ситуаціях конфлікту. It was several years before the war you are having now. Sorry? Several years? Before war in Ukraine. Так, і це ще за кілька років до початку війни в Україні. Cat is coming. Yeah. I like it. She likes it. Unfortunately, that happened. На жаль, це відбувається і це відбувалося. And it brought me to more serious thinking of how important it is to work with trauma as soon as possible on body level after any massive traumatic event. Тож це привело мене до усвідомлення, наскільки важливо працювати з травмою на тілесному рівні якомога швидше після такого масових травматичних подій. And I got in touch with many people, including Amber Gray, who I knew from United States, and who is, for me, she is very experienced therapist, working already in 10-20 years ago with refugees to United States from war zones, and she was also working in war zones itself. І я сконтактувала із Амбер Грей, і вона для мене є тим зразком, досвідченим спеціалістом, так і з досвідом 10-20 років, зокрема роботи із біженцями у Сполучених Штатах і біженцями з України, і також досвід роботи у зоні бойових дій. And we had many discussions about that. And we're almost getting ready to what is needed and will be needed
in Europe, but it seems not only in Europe. І ми відчуваємо таку готовність і велику потребу так, в нашій роботі в Європі, і, можливо, не лише в Європі. Because in post-war times, Тому що в повоєнні часи there are very important goals people need to reach to reestablish whatever needs to be reestablished. є дуже важливі цілі перед людьми. Це відновлення, якби перевстановлення так, того, що це потребує. But we shouldn't forget we need to take care of ourselves І and також of other people. І також важливо не забувати про піклування про себе та інших людей. I'm a dance movement therapist and psychotherapist and psychiatrist. Я є танцювально-руховим терапевтом, психотерапевтом, лікарем-психіатром. And from all these roles and specialties, І з усіх цих ролей і спеціалізацій I love dance movement therapy most мені найбільше подобається танцювально-рухова терапія. because it's very specific in focusing resolutions. Тому що вона особливо фокусується на вирішенні так, певного запиту. So all the psychiatry stuff I have behind, which is good, but sometimes doesn't work very well with many conditions. І, звісно, я ціную власний психіатричний досвід. Добре, що він є, але є випадки, коли це не працює, коли це не є ефективним. And also many psychotherapists I know personally or I was in therapy with never get to traumatic layers and deep unconscious stuff, let's say it this way. Тож терапевти, з якими ми спілкуємося, так, і з якими я була в терапії, рідко отримують доступ до такого глибинного травматичного досвіду, так, у зоні неусвідомлюваного. Because in their own bodies, they are not in quite proper touch with the body identity, body self. Тому що дуже часто в них також відсутній контакт, так, із такою тілесною ідентичністю, так, контакт із глибинним собою, так, через тіло. And it has its reason because seeing it this way, we were all post-traumatic in these countries after the Second War and communism. І, звісно, на це є причини, тому що у всіх у нас є посттравматичні такі аспекти, так, і після Другої світової війни, і комунізму. And these disruptions and disconnections and false identifications make chaos in verbal therapy. І якби, весь цей досвід, всі ці якби, ідентифікації невірні і Disruptions. Так, і ці якби, порушення, розриви, вони створюють собою хаос у вербальній терапії. Or dissociations. Дисоціації так само. Дякую. Thank you. Difficult. And that's why I think it's important in current world to pass over this knowledge and treasure of dance movement therapy that is focusing on different ways how to reach inner safety. І ось чому я думаю, що танцювально-рухова терапія, так, і передача цього досвіду є дуже важлива для встановлення стану безпеки. And has very specific tools to create the conditions in movement
that can enable healing. І також це є конкретні інструменти, які з допомогою певних умов, так, і руху можуть створити умови для зцілення. Because what's very classic for trauma, that trauma does not have words at the beginning. Скажімо, те, що властиво травмі, це те, що на початку травми немає слів. There is research about that the verbal part of brain is switched off. Так, є наукові дослідження, які кажуть про те, що ці вербальні відділи мозку просто вимикаються. But there is a huge visual part in action. Але дуже сильно активізована візуальна кора. And classic verbal therapy is based on word. І класична вербальна терапія, що базується на слові, не працює. And dance movement therapy has specific approach to content of trauma through movement symbolism. І в танцювально-руховій терапії є особливий такий доступ до змісту травми через руховий символізм. So the movement itself is symbol І рух сам по собі є символом, that is understood, який можна зрозуміти, усвідомити. that can be communicated to others. Можна це передати в комунікації іншим. And the content can be contained in the relationship in movement. І оцей зміст травматичний може бути контейнованим In movement relationship. у таких рухових відносинах або у відносинах руху. So the dance therapist understands the movement symbol and reacts on the movement symbol. І танцювально-руховий терапевт розуміє і реагує на руховий символізм. And this understanding and relationship is a good base for bringing up anything. Це розуміння, так, і ці відносини є дуже важливими для того, щоб працювати так з чимось. So we have a lot of theory in dance movement therapy, but we have a lot of practice and research. Теорії, наукових досліджень, а також багато практики в танцювально-руховій терапії. And we have also Laban or other movement analyzing Також ми schemes. використовуємо аналіз руху Рудольфа Лабана, That helps us to create different approach to treatment. що дозволяє нам запропонувати відмінний, так, інший підхід до лікування. So that's my belief and that's my practice. And if you have any questions, ask. Ось у що я так вірю, в чому я впевнена, така моя практика. І якщо у вас є питання, прошу, запитуйте. Anything. Можете запитувати будь-що. Можно уточнить вопрос? Есть вопрос такого плана. Если учитывать, что тело человека удерживает, вот, допустим, мое тело, да, удерживает информацию из предыдущих поколений, травмированных моего рода, и сейчас, когда я попадаю в ситуацию травмы во время войны, это усиливает или это возвращает? То есть я проживаю сейчас не только собственную жизнь, но, похоже, тогда я проживаю еще историю, реагирую частично как поколение предыдущее. То есть я не просто Ира сегодня, а это еще и мои предки, которые
тоже проживали. И тогда у меня более концентрированная травма. Можно So, предположить, что у моих предков менее концентрированная травма была, ну, тех, которые еще тогда когда-то были. Или про so это нельзя говорить? my question is about transgenerational trauma. So if my ancestors went through traumatic events, right, and I'm going through these traumatic conditions at the moment, does that mean that my trauma is kind of more intense and complex because it's not only my experience, but also reliving the experience that is in my ancestry, right, like in our family, yeah, like in other generations? And does it mean that previous generations had kind of less intense and complex trauma? Yeah. So how does it work, right? Well, that's a very complex answer, but I would put it simply. Unfortunately, yes. But I will tell the second part, which might sound very provocatively and unfair now to say, but fortunately, it can be a chance. Okay. Так, на жаль, так і є, однак я зараз зроблю таки дещо, можливо, провокаційний коментар, але він також, скажімо, дає шанс. To resolve all layers. Для вирішення от всіх тих пластів, шарів трансгенераційної травми. And I'm clear in the fact that it doesn't sound very well now. Ну, і я також розумію, що, можливо, це прозвучить так не зовсім коректно зараз. But the reason why the trauma is passed is because it's too big to be processed in one generation. Причина, з якої травма передається з поколінь в покоління, тому що вона надто велика, так, щоб бути якби проробленою, так, прожитою протягом одного лише покоління. And there is this hope to be processed later when it's safe. І як залишається надія, що одного разу в майбутньому, пізніше, вона буде пропрацьована, коли з'являться безпечні умови. And it's not just one trauma plus second trauma plus third trauma plus fourth trauma. It's not that easy. І це не те, щоб таке накопичення травм. Перша, плюс друга, плюс третя, плюс четверта, воно не так просто влаштовано. Because we all have self-regulating and self-healing mechanisms. Тому що в кожного з нас є такі механізми саморегуляції, самозцілення. And there can be quite a lot of healing done between generations, but still it can resonate in next situation. І навіть якщо дуже багато роботи так проводиться в кожному поколінні, все одно це може резонувати в якійсь наступній ситуації. And it has two layers. І в цьому є два шари, два пласти. It can be a good warning. Це може бути гарне таке попередження. So it's a wisdom of previous generation. Це мудрість попередніх поколінь. And it can be something we need to work on and not to pass later. So it can have two. Так само це те, над чим ми можемо працювати і не передавати це далі майбутнім поколінням. Це наша відповідальність. And we see a lot of that in our community, that the war conflicts that are raising gradually throughout the world now are resonating in people's histories everywhere. Так що ситуація з війною, вона так само резонує зараз з багатьма людьми у всьому світі. So the other belief for me is that being a psychotherapist in our times and community Я також впевнена в тому, що бути психотерапевтом у наші часи, у нашій спільноті. And if you want to be a good therapist, якщо ви хочете бути добрим терапевтом, гарним терапевтом, you have to work with body and trauma.
мусите працювати з тілом і травмою. And first of all, to work on yourself, Найперше працювати із самим собою, which might be difficult part. і це непроста частина. We are better in working with others. Нам легше працювати, так, нам краще працювати з іншими. And we are urged to work with others because people are coming and are in critical situations and in many events. Таким покликанням, так, навіть в певній безвиході, тому що люди звертаються до нас по допомогу в таких критичних, кризових обставинах. But we have to work with ourselves Однак first. також ми зобов'язані найперше працювати над собою. To be able to balance all that. Для того, щоб мати можливість то все балансувати. Was it the answer? Чи я відповіла на ваші питання? Так, дякую. Дякую. А можна наступне таке прохання? Чи можете ви зараз, пані Радана, нам поділитися з нами? Я розумію, що працювати з власним тілом про свої травми – це робота з психотерапевтом, зрозуміло. Проте, чи можете ви поділитися з нами вправою якоюсь, якою ви застосовуєте саме для підтримки себе, для роботи з собою, для збалансування після праці з клієнтом? Тобто 1, 2, 3 техніки, вибачте, що я так прошу, ми будемо дуже вам, я думаю, що всі доєднаються, якщо це буде дуже корисно. I don't know everything. Yes, and though I realize that working with trauma and body means working with a psychotherapist, and yet you mentioned self-care, and I wonder if you could share maybe one or a couple or a few techniques like that help you to self-regulate. Maybe, after a session with a client or like during or before, like something that helps you. I think that everyone would be so grateful if it is possible. I am sure you will have plenty of this also with Amber and others later, so I'm not sure about time, but I will just say 2 things that are important. Я впевнена, що сьогодні ще наступні наші доповідачі будуть. Oksana, how is the time? Я не знаю, як у нас із таймінгом, але я хочу кілька речей зауважити. Оксано, як у нас з часом? Я думаю, ще пару хвилинок, бо я не бачу Єлену. Зараз у нас по графіку Єлена Чаруто. Okay. А я поки її не бачу, тому я думаю, що в нас ще є трошки Just stop часу. me. Stop me when Добре, ми ще I have to чекаємо leave. нашу доповідачку та Олену, але поки маємо час, Радана каже, тоді просто зупини мене, коли буде час. Well, there are elements of movement and body experience that are getting us back in touch with potential safety. Є такі елементи рухові, так, і в тілесному досвіді, які повертають нас до відчуття безпеки. And it's weight. Це відчуття нашої ваги. It's that means any kind of work with grounding. Тому це будь-які практики заземлення. That opens potential for space. Те, що відкриває потенціал такого простору. And any flow movement. І також будь-які такі потокові рухи, так, такі текучі рухи. And breathing, the rhythmic breathing. Дихання. So any improvisation around all that. Так, і будь-яка Maybe you can try some of those. I see people trying it. Do it. І будь-яка імпровізація навколо цього, навіть можете спробувати. Я бачу, що хтось вже рухається. Anything where you connect, focus on weight, space, flow and breathe.
Тобто всі ті речі, які дозволяють нам відчувати заземлення, дихати, відчувати простір і something number 4, і текучі рухи, такі плавні рухи. Зв'язні потоки. Зв'язані, так? Дякую. And also you can shake out anything you don't want to keep in the body. І також ми можемо струшувати те, що ми не хочемо утримувати у своєму тілі. So this is very quick condensed part. Це така дуже сконденсована відповідь на ваше питання. This is my suggestion, but you know, Дякую. we all create our own ways, and you will be creating your own ways. But Однак ми всі знаходимо свій шлях, свій спосіб, так, і кожен із вас це буде робити. and one very important effect of movement is integration. І дуже важливий ефект руху – це інтеграція. So if we don't think of all the psychotherapy stuff around, when we move, we integrate. Навіть якщо зараз не поглиблюватися так в такі психотерапевтичні ліси, і коли ми рухаємося, ми інтегруємося. So that's why we sometimes work with refugees here and with their children. And when first Ukrainian children came here, the only thing it was possible was doing any kind of movement. І ми працюємо з біженцями з України, так, з дорослими, з дітками. І ми найперше хоча б якийсь рух, так, вітали, так, щоб хоча б трошки відновився рух. It could be football. Хай це навіть буде гра у футбол. It could be dance improvisation. Це може бути танцювальна імпровізація. Aerobics. Аеробіка, так. Anything that would be familiar to them. Так, щось, що, можливо, людині вже відоме, знайоме, так. But bring these elements we are focusing on. You know, movement, integration, grounding, breathing. Ми фокусуємося на русі, на інтеграції, на заземленні, на диханні. And possibly the flow that can open space for fun and creation. І, можливо, такий простір, який може відкритися для творчості, так, і That is bringing safety. and fun as well, yeah? Так, і Yes. радості, що в свою чергу разом може створити безпеку. So any recovery of safety through movement. Тому мова йде про будь-яке відновлення безпеки завдяки руху або через рух. Still have time? Yeah, we still have time because I can't get to them. I will give you another example that actually we got from Israeli therapists before their war. І ще один є такий приклад від ізраїльських терапевтів ще до початку війни, Or their own war. їхньої війни, що триває наразі. And they said that they try to help mothers and children to get to their breath, and it was very difficult. Так, і вони намагалися допомогти батькам і дітям відновити дихання. І це було дуже важко. And they created specific games with blowing the ball. Були для цього спеціальні такі ігри, наприклад, надувати кульку повітряну. But we gave also for mothers, because mothers, you know,
tend to be strong and take care of children, but they also need some care. So the blowing the balls was one of the interventions. І так само ми це пропонували матерям, так, тому що, звісно, вони піклуються про дітей, але для них також важливе піклування. Or flowing the feathers Або, знаєте, так, дмухати and пір'ячко. the games with feathers. So there are, fun things to do. Ігри з пір'ям, так, і є дуже багато таких веселих практик. You see, you're laughing. That's the result. І коли людина знову може сміятися, радіти, це вже дуже важливий результат. But on the body level, getting it in touch with flow of breath is regulation of physiological reaction of panic and stress. І на фізіологічному рівні от робота з диханням також використовується для врегулювання панічних атак. Panic in general. Загалом panic. паніки, так. And panic is a gateway to staying with trauma. І паніка – це є такі ворота у те, щоб травма продовжувалася, так. When we get scared or when we are in shock, we hold our breath. That's the first reaction. Так, That's тому what we do. коли ми шоковані, коли ми налякані, ми затримуємо подих, так? Це перше, що ми робимо, перше, що з нами відбувається. But we usually breathe back. We get back to breathing. Але, зрештою, ми відновлюємо своє дихання, так? Ми повертаємося до дихання. But what happens in traumatized people, they are keeping the small breaths, small breathing. Але в людей травмованих також зберігається таке дуже поверхневе, так, маленьке дихання, не наповнене, так? But when you talk about, you should stop feeling fear, it doesn't work. But when you focus this verbally and rationally, it doesn't work. But when you focus on movement, it does the same thing on the body level. Якщо з цим опрацювати вербально, це не дуже працює, так? От, а коли ми це робимо на тілесному рівні, так, то все відбувається. Movement is easier accessible than word. Тому що рух є більш доступним, аніж слово. So it's the game around all that. It's not a game, but гра, скажімо, умовно кажучи, гра, так, тобто це робота із ось цим усім. I see some people are still playing. Я бачу, що хтось із вас Do it. рухатись, Anytime грати з цим. comes to your mind, do it. Будь ласка, продовжуйте це робити, так, щойно згадуєте, будь ласка, рухайтеся. I do it between client sessions, and I do it at home, I do it before something, Я before також this presentation. рухаюся вдома, рухаюся на роботі між клієнтськими сесіями, рухалася перед цією презентацією також. And we have question from Mikita. Okay. Gita. Hi. Maybe it will be okay if you just make some suggestions, or say if you were studying this question of like perceptual kinesthetic mirroring inside of transgenerative trauma, as you said. So is trauma is transferring through generations also through this unconscious mirroring of our like parents, grandparents, and like the whole, like, how to say, maybe like the social body? Is it going Yes. mostly like through this way? It's not just mirroring, it's also doing, yeah, you're right, you're very much right. It's not just mirroring, it's also complementary movement.
Mhm. that is making this like this, and this is creating this. That. Mhm. So Uh-huh. it's not Uh-huh. that, it's a little bit more complicated, Flat. but you're right. Flat, yeah, But you're yeah. right. It's It's not the that very flat. much essence of it, and there is a lot of epigenetic studies recently saying about how these transgenerational patterns can be actually imprinted in genes, and that's another chapter. Fit here. I think it's very interesting. It's very But I think it's also Myers was writing about that like the mechanical powers change the genetical programs. So if we mirror somebody and mirror in complicated way, not just flatly, so it just changes the mechanical home of the cell, so it changes its genetics. So maybe in this but it way. needs 3 generations. Don't Why worry. 3? If 3 generation is something similar happening, the body and genetics assumes it's something that is very useful. Whoa. And why 3? Is it do you No know idea. What? Oh shit. 3 is a good Ask- number, I know. Ask genetic people. У мене є прохання до Микити, чи він міг би підсумувати дискусію зараз для учасників. Так, все ж. Я просто спитав, чи в цій трансгенеративній травмі дуже сильно фігурує оце несвідоме пропріоцептивно-кінестетичне дзеркалення, і чи воно так. І вона відповіла, що це є, багато цього дзеркалення відбувається, але воно не відбувається так плоско, а це ніби більш складний момент, що ти до певного дзеркалення нашаровуєш певну свою дію і далі. Тобто це більш складний процес, але більш за все через це. І за останніми даними також, що це дзеркалення також змінює генетичну програму, і це епігенетичні, як я зрозумів, дослідження. І що найцікавіше, що якщо тільки під час, впродовж 3 поколінь ця програма ніби підтримується, ця тілесність підтримується, то геном змінюється. Ось, так. Karen wrote something very important. Well, Karen, that, but I think that it's 8 to 12 generations that it's passed forward. But I was speaking about the process when it gets to the genes. Ага. So, 3 generations. Перекладайте трошки, тому що не всі розуміють. Самі себе, Микита, перекладайте себе. Вона просто сказала, що це, Карен Бредлі написала, що через ДНК відбувається самовираження, експресія цього всього. І вона додала, що 3 покоління – це для того, щоб інформація ніби зайшла в ген для початку зміни. Тобто це першочерговий поштовх, це 3 покоління мають пройти. Ага. So we have a chance to deal with trauma just now. Yes. And I think there is time to pass my word to other people. Thank you very much for your suggestions and questions and answers. And Oksana, unfortunately, I have to leave this meeting. I'm very sorry to do that. And we will be in touch and organize more. Я дуже дякую Радані за те, що вона приєдналася до нас. Вона в нас буде викладати танцювально-рухову терапію і те, як вона поєднується з психіатрією. І ми чекаємо найближчим часом дуже цікаві вебінари і зустрічі, я маю надію, офлайн зустрічі, саме з того, як ми можемо ідентифікувати і як ми можемо працювати з різними психіатричними діагнозами і історіями. Дуже дякую, Радана, дуже дякую за підтримку. Дуже цікаві почалися в нас розмови, і я маю надію, що вони продовжаться в нас на курсі.
thank you for inviting me, and I'm looking forward to anything. Так. Bye. Бай. Так. І зараз у нас по програмі Ілена, але я щось не бачу, де вона. 20:00. А котра в нас година? 20:20. Тому ми продовжимо нашу зустріч. Карен зараз чекає свого перекладача. І так як у нас є ще 2 викладача програми, це я і Людмила Мова. Я думаю, що ми також можемо розповісти вам, чому ми вибрали саме ТРТ і чому ми вважаємо, що саме сьогодні це один із працюючих методів, працюючих напрямків, і методи танцювально-рухової психотерапії, вони допомагають нам як переживати ту складну ситуацію, в якій ми опинилися, в ситуацію війни, і як ми за допомогою напрямку ТРТ будемо із того виходити. Людмила Вікторівна, чи є у вас бажання щось сказати? Всіх вітаю, але в мене таке враження, що я завжди, всюди говорю про танець, про його цілющий потенціал, про можливості відновлення, і я точно знаю, що тут є також і мої студенти різні, і не знаю, чи можу я сказати щось нове, так? Але я, як і в попередні рази, можу казати, що для мене танець – це така універсальна, безмежна можливість, якої, ну, навряд чи ми можемо побачити, відчути, досягти навіть в інших арт-проявах. Мультимодальність – це мій коньок. І я завжди кажу, що мультимодальність, коли твоє ведуче мистецтво танець, це певні переваги, да? Тому що так, як ми розуміємо тіло, наскільки ми можемо йти в аналіз руху, йти на рівні тонких відчуттів тілесних, і як це все корелює з психологічними темами, навіть психіатрія, да? Вона, в принципі, да, танцювально-рухова терапія спочатку бере коріння саме в роботі з клінічними пацієнтами. Але все ж таки на сьогодні, мені здається, ну, як ми кажемо, да, зараз на дворі, як то кажуть, постмодерн такий, да, і ми корелюємо з тими процесами, які відбуваються у просторі Всесвіту, у просторі планети Земля, нашої країни. І все, що відбувалось до цього, мені здається, формується такий трішки, ну, я б сказала, новий варіант. Є нові речі, є нові дослідження, і є нові точки зору, точки входу в розуміння руху, ще більш глибокі. І, безумовно, ми базуємось на тому, що було, що пропонували піонери ТРТ, але мені здається, що на сьогодні є ну, такі речі, які є надбанням сучасності. Да, навіть в силу того, що є розвиток і інформаційності, да, інформаційних технологій, і все ж таки навіть наше мислення, воно трішки відрізняється від того мислення, яке було у попередніх поколінь, а ті, хто йдуть за нами, і молодь, вони мають ще більш своєрідне мислення, в силу того, що вже їх розвиток іде із застосуванням і гаджетів, і такого кліпового мислення, да? А ми все ж таки базуємось на
тих поняттях, які є базовими у психології. Да? Ми говоримо і про мислення, і про уяву, і про творчі прояви, і все це має нашарування і варіативність, і кореляцію з нашими тілами, з нашими рухами, з тими паттернами, які є для нас базовими чи не базовими, усвідомленими чи неусвідомленими. І я думаю, що Оксана мене підтримує в цій думці, що є речі, які насправді вже сучасні. Так. І поки до нас долучилась уже Амбер, я поки що не бачу відео, але бачу, що вона вже долучилася. Хочу сказати... Я дякую, якщо будуть запитання, пишіть, задавайте. Ми тут. Дякую. І поки Амбер підключається, скажу про те, що говорила ще Радана, про символізм. Да? І ми пам'ятаємо 3 базових реакції тваринних «бий, біжи, замри». До них долучаються людські реакції шукати поміч і флоп розтіктися. Але в нас є ще 3 реакції, про які мало хто згадує або не знає. Це реакції амігдали зжерти, перемогти і запліднити. І коли ми розуміємо суть тих процесів, які відбуваються всередині наших процесорів, да, ми розуміємо, звідки походять гвалтування на війні, звідки грабежі і інші неприємні речі. І зараз маю надію, Амбер вже підключилась. Пані Оксана, чи Амбер... можете ви повторити, ви сказали шукати поміч, а наступна яка реакція? Бо я не почула, не було чутно. Ну, якщо ми візьмемо примітивну і дуже просту, і вона показує, коротше, мозк устроєний дуже складно. Але ми маємо бий, біжи, замри, рептильна реакція. І ще є в нас реакція шукати допомогу і флоп розтіктися. Тобто не завмерти, не фроз, а розтіктися. І, скоріше за все, там живуть такі соматичні реакції. І емоційне реагування, жерти, перемогти і запліднити. Амбер, nice to see you, finally. І я хочу надати слово Амбер Грей. Вона долучилась до нас, це наш наступний спікер. Амбер з перших днів повномасштабного вторгнення багато працювала з нашими психологами. Я думаю, що тут є ті, хто були на її заняттях. Вона також викладає на нашому курсі і буде вести таку доволі довгу програму по роботі саме з жертвами війни і з травматизацією з приводу воєнного часу. І зараз я даю їй слово. Амбер, welcome. I unfortunately have laryngitis. So I don't have a strong voice today. Я дуже перепрошую, в мене, на жаль, ларингіт, і я втратила голос. But hello, everyone. Але я всіх дуже вітаю. And I don't know what you just said, Oksana, but my understanding is I'm here just to say hello and to say a little bit about what I'll be offering in the program. Наскільки я розумію, я тут для того, щоб вас привітати і трошки розповісти, що я запропоную у програмі навчання для вас. I didn't prepare a talk. Але я не готувала доповідь. So, but I'm just checking in because, yeah, to make sure that, Oksana, that's what you're hoping to hear from me. Але я просто хотіла звіритися, чи це, чи це ви хотіли би почути від мене. І також було б добре, якби ти, Амбер, розказала,
Чому саме танцювально-рухова терапія? Чому важливо для тебе танцювальна рухова терапія саме у роботі з воєнними історіями? It would be also so wonderful to hear from you, Amber, why dance movement therapy is so important and crucial, especially working with war-related issues. Perfect. Okay. I know that I'm working alongside an amazing team. I want to start by saying that. And there were Найперше, так, я хочу сказати, що ми співпрацюємо в чудовому колективі, в нас просто команда супер. So I've been a dance movement therapist for I think like 27 years. Мій And досвід в терапії вже понад 27 років. my work has been with survivors of war, political violence, torture, disaster. Я працювала з тими, хто постраждав від війни, катаклізмів, політичних репресій, тортур, Long-term oppression. також тривалої такої опресії, як подавлення, переслідувань. And when I started this work, the community that I was working with was only served by a very medical model approach. І коли я ще тільки починала свою діяльність, так, до спільноти, з якою я працювала, ставилася в такій медичній парадигмі. There was actually a belief that working with survivors of extreme trauma, especially if it's interpersonal, relational, collective, that working with a therapy that's both creative arts and body-based, that it might do damage, that it might hurt the clients. Навіть було таке упередження, що коли ми працюємо з такими важкими випадками травматичного досвіду зі спільнотою, то тілесно орієнтовані та такі арт-терапевтичні методи можуть навіть нашкодити. I offer this because part of why I think dance movement therapy is so important is because that's what I was faced with. And one of the things that I started to do initially was to set out to demonstrate and prove the potency and the importance of this work with people who have suffered such egregious human rights violations. Але моєю метою було навпаки довести, що танцювально-рухова терапія, вона є насправді дуже ефективною в роботі з людьми, які постраждали від грубого порушення прав людини. And, you know, one of the things that I've seen over the years І що я спостерігала протягом років, одна з таких речей, working in centers or programs where there were many types of therapists, from psychiatry to social work to dance therapy to, you know, art therapy. працювала в центрах, де була велика команда різних спеціалістів, так, тобто і психіатри, і психотерапевти, танцювальні, арт-терапевти, так, соціальні працівники. Was that the clients who were working with dance therapists tended, to complete their treatment faster. Not everybody, but we all noticed it. We all noticed it. And that was really interesting to me to observe. Ми всі помітили, для мене було дуже цікаво спостерігати, що ті клієнти, які працювали саме з танцювально-руховими терапевтами, вони швидше завершували процес терапії. Не всі, але більшість. So I started to think about this and think about the crossroads. I'm going to call it a crossroads of working in the body. It's both essential. It's very direct and immediate, which is also why so many people were concerned that it might be damaging to clients. І коли ми працюємо з тілом через рух, це такий миттєвий, безпосередній доступ. І в тому числі це була одна з причин, чому так багато було переживань про безпечність цього методу, так? Тому що він от є таким прямим шляхом. So
around the same time, research started to come out, and there started to be a lot more literature about trauma in general. And the direction it was going in was, if you work with trauma, you have to work with the body. І водночас почало з'являтися дуже багато наукових досліджень, в яких наголошували на тому, що якщо ми працюємо з травмою, ми мусимо працювати з тілом. So some of the reasons for that is we know that what we might call traumatic memory is actually stored in the body, not cognitively, but at the sensory motoric level, at the neurological level, at the level of impulse and movement. І травматичні спогади зосереджені в тілі на рівні імпульсів, так, на рівні сенсомоторному, так, тобто не на когнітивному рівні. So, and it's often very dysregulating or disorganizing for survivors, because it's not, how do I want to say this? It's not organized in the body. It's not organized like a coherent narrative. It's little bits and pieces, literally, of sensory information that trigger people all the time. І це така фрагментована сенсорна інформація, так, яка тригерить людей, тобто вона не є організованою, так, а вона така, як має так, ну, такий фрагментований характер на сенсорному рівні, рівні відчуттів. So what is dance movement therapy? It's a body-based therapy that works with movement as a primary shared language for everyone, and dance as the creative expression of that. Танцювально-рухова терапія працює із рухом як з універсальною мовою, так, людей, і також із танцем, як з експресивним мистецтвом. And I always like to say, what is life, right? When you think about your individual development from, infant to adult, or the way that we live, it's a creative process, right? Life is very creative and emergent and embodied. I would say those three things: creative, emergent, and embodied. It's in the body. Що ж таке життя, якщо замислитися про свій розвиток від раннього дитячого віку, так, до сьогоднішнього моменту? Життя є креативний процес. І оця креативність і постійне становлення, і як, втілесненість, так, тілесність проживання цього досвіду, власне, є такими ознаками життя. So movement, the minute we move, I'm here moving as I'm talking, we talk to the nervous system. The minute we move, we talk to the nervous system. І коли ми рухаємося, щойно ми починаємо рух, ми розмовляємо з нервовою системою. And what we might call symptoms or manifestations of trauma, the way that being exposed to something traumatic affects us, are what I like to call imprints that the nervous system is remembering, patterns that keep repeating themselves in service of our survival. І відбувається таке відбиття, такі імпринти певних травматичних подій, і складаються такі певні повторювані паттерни в нашій системі, які слугують нашому виживанню. We move, we have direct access to the nervous system, which means we can directly access the very place where we need to invite change. І коли ми рухаємося, ми отримуємо безпосередній, прямий доступ до нервової системи, де, власне, ми і намагаємося запросити зміни. The changes that we want to invite in our clients, being able to tolerate more relationship, being able to calm down, being able to process deep loss and grief, are all supported by what we call a regulated nervous system. І от всі ті процеси,
які важливі, так, щоб відбулися в наших клієнтів. Це можливість отримувати певний досвід, можливість бути у взаємодії, так, в стосунках, проживати горювання, втрату. Все це відбувається завдяки врегульованій нервовій системі. Right? So, I'm so sorry. Я дуже перепрошую. Nervous system is an essential part of the body, and movement is the most direct way to access it. І нервова система – це така ключова складова нашого тіла, а рух є безпосереднім доступом до нервової системи. I know I've said that 2 or 3 times, but that to me is the heart of why dance movement therapy is so essential in working with survivors of trauma. І я знаю, що я це повторила вже кілька разів зараз, але для мене це сама есенція, це сама суть того, чому танцювально-рухова терапія така важлива в роботі з постраждалими від травми. And when we go from movement to dance, which, as I said, is the creative expression of movement, we literally invite clients to recreate their story. It's a creative process to tell their story, to rewrite their story for the future. It doesn't mean that the past goes away, but it's really important in the story, the remembered part of working with trauma. І також, коли мова йде про танець, це експресивне вираження, так, в русі, це безпосередньо про, якби, відтворення власної історії, так, це розповідання власної історії, це як її таке відтворення і перетворення на те, щоб історія минулого десь зникає, так, але вона як, інтегрується, так, і ми створюємо надалі свою історію. I think that's all I want to say. I wanted to see if there's any questions. I hope that's what, I hope that fulfills what you were hoping, to hear. Я буду рада почути ваші питання, так, сподіваюся, що я розповіла те, що ви сподівалися від мене почути. I know you've heard from other colleagues. Я знаю, що ви ще чули попередні виступи моїх колег. I see a question. Прошу, Іраїдо. Hello, Amber. Thank you so much. This very interesting. А питання в мене таке. Якщо буде, будь ласка, з яким досвідом, тобто з людьми, з яким досвідом працювала саме Амбер? Тобто це були люди, які виїхали з країни, да? Це були люди, які перебували в окупованих територіях. Саме які люди були, який досвід пережили і, можливо, який час, да? Тобто пройшов від травматичного досвіду до роботи. So, Amber, if you could share a little bit more which audiences you worked with, communities, were the people who left their country, like fled, the refugees, or those who lived under occupation on occupied territories, and how long was the period between the traumatic event and therapeutic work with them? If you could just share a little bit more. Okay. Well, and my answer, that's a great question. It varies. Дякую за питання, чудове питання, але це дуже залежить від обставин, так. Some of my clients, have, like when the violence in around 1999-2000 in Kosovo, I started working with people as soon as they got to the United States. So they'd been living in a war situation for about a year, and that's when we started the work. Наприклад, я працювала з людьми, що постраждали так у Косово, і як тільки вони прибували в США, я невідкладно починала з ними працювати, і вони перебували в ситуації війни десь протягом року. I had another client who was a Holocaust survivor and never sought help or treatment
And when the siege of Sarajevo happened in the, what was that, in the 90s, a lot of, for some reason that triggered a lot of Holocaust survivors. So she came to get treatment from me. I've got to do math. What was that, like 50 years after she'd been released from the camp? So it's a big wide variance in how long. І також я працювала з клієнткою, яка пережила Холокост, і вона не зверталася по допомогу, тобто минуло більше як 50 років, так, як вона була звільнена з концтабору, але саме облога Сараєво послугувала так тим тригером, який підняв от цей досвід і спогади її, і вона звернулася в терапію. Тому, скажімо, такий об'єм, тобто діапазон так, віку, часу з моменту травматичного досвіду є дуже великим. I think what's so powerful about dance therapy, I think of it as we can honor and respect the layers of history that are there, whether it's somebody who was very recently exposed to violence or has been living with it in their body for 50 years. It's a very layered approach. І також ми з великою повагою так ставимося до того, що є такі пласти пам'яті, є нещодавні якісь впливи так, травматичні, є ті, що роками, десятками років зберігаються в тілі, і так само ми в танцювально-руховій терапії працюємо шар за шаром. In fact, one of the things that I teach in some of my courses is how we go at the pace of the nervous system. Зокрема, на своїх заняттях я навчаю тому, як ми можемо рухатися зі швидкістю в ритмі власної нервової системи. Lots of other forms of therapy will just follow a manual or protocol and keep going. But with dance therapy, sorry. Дуже багато терапій, вони слідують за протоколом, так, і ми ведемо клієнта, підлаштовуємо клієнта під ці протоколи. We can honor the pace of the nervous system. We can do little tiny movements. We can do big movements. Терапії ми з повагою ставимося до ритму клієнта. Це можуть бути маленькі плавні рухи, це можуть бути великі виражені такі рухи. Yeah. Was that a helpful answer? Скажіть, будь ласка, чи я відповіла на ваше питання, чи моя відповідь корисна для вас? Насправді дуже цікаво і ще підняло купу питань. Yes, it's very curious and now I have even more questions. Можна ще одне питання? Go ahead and ask them. I don't think anybody else has their hand up, so go ahead and ask them. Більше нема в нас рук, тому запитуйте, Ірина, прошу. Виходить, що саме цей бережний, такий турботливий підход до клієнта, тобто підлаштування під ритм людини, надає нам можливість працювати безпечно для людини, да, і не заходити в ретравматизацію. Do I get it right that when working with a client in the individual rhythm of their nervous system, we provide safety and avoid re-traumatization? Yes. Yeah. Was that a question? Or because that was just a statement. That was a beautiful statement. Yeah. Так прекрасно це сформулювали, так. І ще питання, чи є, на думку Амбер, якісь випадки воєнного стану, воєнного часу, з якими не варто працювати саме тілесно-орієнтованому терапевту? Are there any cases, especially during the war times, that body-oriented or dance movement therapists should not or cannot work with? So what I'll say is, because I've worked in active conflict zones, Оскільки я також працювала в зонах активних бойових дій, that is a time when it's actually, I don't think, helpful for any therapist to do any deep processing work.
deep processing of the trauma. It's not the time to do it. Це не час для такої глибокої терапевтичної роботи, саме пропрацювання, так, травми. Для того нема, якби, умов. Doesn't matter what the clinical orientation is. Неважливо від клінічного спрямування. Now, obviously, there's exceptions. Like, you know, nothing is true of everybody. So there might be people who can handle it. But when we're living in a survival situation, we actually need our body to be wired responsive to survival. And so it's dangerous to get too relaxed or too, you know, social. We might not function as well if we become way too emotional. І навіть небезпечним, так, може бути позбуття, так, цих захисних механізмів, таке надто сильне розслаблення або надто така емоційність, чутливість, коли ми живемо в ситуації постійної небезпеки, так, якби війни, що продовжується. Але можуть бути виключення, так, тобто, ну, там, в кого може бути здатність, якби, так, до такої роботи, але в більшості ні. But what I think is special about dance movement therapy, what we can do, and I've done a lot of this, is support people, support their nervous system, support their body, support their humanity in those times. And I call them, there's actually strengthening practices that we can do. Так само в танцювально-руховій терапії є підтримуючі практики, так, які нас підсилюють, які допомагають нам проживати такі часи. It's often really helpful to work with groups in those contexts so that people can feel supported by others with the same shared experience. І також дуже корисно, коли така робота відбувається в групах, коли люди відчувають підтримку інших людей, які проживають схожий досвід. На початку спічу, коли Амбер розповідала про те, які хороші, гарні результати давала саме танцювально-рухова терапія з людьми, вона торкнулася теми того, що саме ті люди, які працювали в методі танцювально-рухової терапії, вони мали кращі показники, ніж ті люди, які не танцювали і не займалися танцювально-руховою терапією. І в мене ще питання, чи ці люди, які займалися танцювально-руховою, вони мали ще підтримку від інших терапевтів або там іншу терапевтичну підтримку, чи це була суто танцювально-рухова терапія для цих людей? So in the beginning of your sharing, you mentioned, Amber, that people who worked with dance movement therapists completed their treatment earlier, according to your observation, and the results were much more effective. So I wonder whether they only received support of a dance movement therapist, or they also went through other modalities in psychotherapy, or it was exclusively for dance movement. So I said that they completed treatment faster. I don't know if I said more effectively, because it wasn't something we were researching. It was an observation that made itself known. Over time, we were like just noticing that we had 3 or 4 dance therapists on staff, that those clients didn't stay around as long. We did not do any follow-up to determine how effective it was. I want to be clear about that. Так, я хочу прояснити, що я зазначила, що за нашими спостереженнями такі клієнти раніше завершували терапію, так, які працювали з танцювально-руховим терапевтом, але, здається, я не зазначала, що робота з ними була ефективнішою. Тобто ми не проводили дослідження, так, саме ефективності, ми якби потім не
запитували, так, не робили дослідження, коли ми запитуємо, так, про результати через деякий час, так, тобто, якби ведемо таке спостереження, але це було якби те, що ми помітили, що в нас є кілька терапевтів в різних спеціалізаціях, так, але якось клієнти не затримуються довго саме в танцерухових, в тому плані, що швидше завершується, так, процес терапії. So they had met their treatment goals, whatever they were, and they were very individualized, so I couldn't tell you what they all were. Так, але у кожного були якби індивідуальні запити і, скажімо, різні цілі в терапії, тому тут важко якось узагальнити. So maybe it was being able to go to work, maybe it was sleeping better, maybe it was being safer in intimate relationships, a combination of so many things. So in that sense, yes, that they Повернутися, finished sooner might mean, this is pretty effective therapy. повернутися до роботи, хтось хотів би так більше почуватися в безпечно, близьких стосунках, хтось хотів би відновити сон. І, звісно, якщо сприймати швидкість завершення терапії як ознаку її ефективності, то тоді ми можемо стверджувати, що вона була більш ефективною. Because of the funding, we measured things like post-traumatic stress disorder, depression, and all of those things improved. І те, що ми досліджували, це прояви ПТСР, депресивні розлади, і поза цими показниками ми бачили, що були покращення показників. I personally looked at specific aspects of a person's movement. I work from a body-mind centering framework and a neuroscience framework, so I would look at people's ability, to be alert and relaxed at the same time. I mean, there were certain movements, it's too detailed to go into now. So that was part of what we looked for in terms of effectiveness. But we didn't, I just want to highlight, we didn't do effectiveness like long-term studies. Так, і я працювала ще, зокрема, в підході body-mind centering, так, в соматичному підході, і також досліджувала, наскільки людина може знаходитись одночасно у стані зібраності і розслабленості, так? Тобто дослідження нервової системи. І з цієї точки зору я можу стверджувати, що це було ефективним. And they would not have had another therapist. So their therapy would only have been dance therapy. We also had a social worker. We had a contemplative therapist. We had a cognitive behavioral EMDR therapist, but we rarely mixed therapies unless there was a good reason to. So they were all, the ones who tended to finish faster were working with dance therapists, but there's an addition, but I don't want to say too much right for you to interpret. Так, ми не проводили, однак, такі тривалі дослідження, так, ефективності, але відповідаючи на ваше питання, люди працювали виключно з танцеруховим терапевтом. Так, в нас ще були соціальні працівники, в нас були КПТ і МДР-терапевти, але ми якби не змішували так, якби роботу з кількома терапевтами за таких виключених випадків, тобто, це було виключно робота з танцеруховим терапевтом. So they might have seen a psychiatrist for medication. They might have had a case manager. We had healthcare, educational classes. So they had other services. It was so highly individualized. Але це був в кожному випадку індивідуальний підхід. Так? Хтось ще звертався до психіатра для випису медикаментів, хтось там, можливо, працював ще з соціальним працівником, так? Але це такі дуже індивідуальні кейси в кожному випадку. The common variable was dance movement therapy. Sorry? The common variable was dance movement therapy. Again, we weren't doing we had not set up a research study, but reflecting back, that was the common variable. Так, і відповідні наші спостереження, так, за ефективністю танцерухової терапії. Тобто ми не робили таке
довге, так, в часі наукове дослідження, але в нас є спостереження, на які ми спираємося. Thank you for those questions. Дякую за ваші питання. I'm just noticing the time. I think we're at time. Так, я помічаю, що вже також час. Я дуже дякую, Амбер, за те, що ти приєдналася до нас, і навіть, що ми тебе потурбували з твоїм хворим горлом. Маю надію, що ти будеш з нами і будеш нас навчати більш детально. Thank you, Amber, for joining us, even having this condition with the throat. So thank you so much for finding an opportunity, and we really look forward to you teaching us and working together. Yes. When I can, yeah, thank you for being willing to. It's so hard to listen to somebody who's squeaking, but Так, thank you. запрошення, так, важко слухати людину з засиплим голосом. Але ти говорила дуже важливі речі, і це дуже цінно. І But you я дуже mentioned дякую. very important things, and they were very precious. Я бажаю тобі скорішого виздоровлення і чекаємо у нас на програмі. I wish you to recover as soon as possible, so get better soon, and looking forward to having you in our program. Yes, me too. Я також. Thank you. І зараз я хочу трошки, у нас маленьке недорозуміння зараз, тому що в нас два спікери вирішили говорити о 21-й. І я прошу зараз, так як у Карен є її власний перекладач, зараз я запрошую Карен Бредлі. Elena, I told us Karen has her personal translator, so we invite Karen now, and inviting you after Karen, please. Hello, Katerina, are you there? Can you? I'm here. Okay. Катерина, а ви можете демонструвати екран? Є у вас така кнопочка? У мене є кнопочка демонстрування екрану, але ж ми з пані Карен не в одному приміщенні знаходимось, тому що вона трошки прихворіла. І у мене Карен буде ділитися презентацією. Ви це маєте на увазі? Я зрозуміла, тому що вона сказала, що у вас презентація і ви будете нею ділитися. Ну у мене вона є. Я, звичайно, можу поділитись нею. Просто ми щось, значить, непорозуміння у нас було. Так, то ви між собою виясніть, хто буде ділитися. Окей. I assume Katerina. Karen, do you want me to share the PowerPoint? No, not yet. I want to give the introduction first. І так, я хочу представити вам Карен Бредлі. Вона президентка Інституту Рудольфа Лабана, і вона написала дуже класну книжку про Рудольфа Лабана. І сьогодні вона працює з дітьми і з дорослими, і сьогодні вона також нас навчала, і я маю надію, буде навчати на цьому курсі. І зараз слово Карен. Karen, Thank you, Karen. you can start your presenting yourself, please. Thank you. So this is an introduction. I offer this presentation from my own background in order for you all to think about the value to your work from the history and practices in dance movement therapy via the Laban and Bartenieff practices. Сьогодні я поділюся з вами власним досвідом і пропоную подивитись на власну роботу, свої практики через призму
танцювальної терапії, запропонованої Лабаном та Бартіньов. War is not new to our world. Addressing trauma and conflict through dance and movement is also not new. The practices have evolved over many decades, but there is good reason to look back a little and understand how and why the methods can work even today. Війна – це не нове явище для нашого світу, і не вперше люди звертаються до травми і конфлікту, так, і через танцювальну терапію, і рухову терапію. І ці практики розвивались за ці останні роки і десятиріччя, і буде доречним подивитись в минуле, поглянути, які ж були тоді методи і практики. The goals of the Laban-Barteni approach are to reduce anxiety in the individuals by recruiting the community to share and care for each other, to address challenges together. І ще варто зазначити, що основною метою підходу Лабан-Бартіньов було залучення людей, індивідумів до до ком'юніті, такого загального підходу, колективного, вибачте. I'm a dance movement therapist who works with community. My current community is small, but we face many challenges. We are not as challenged as Ukraine is, but we are with Ukraine. If what we know and practice can be helpful to you, we are fully on board. Я танцювальний терапевтка в дуже маленькому ком'юніті, і в якому теж є певні свої негаразди і челенджі, не такі, звичайно, масштабні, не такого масштабу, як у України. Я хочу поділитися практиками, які, можливо, будуть корисними для вас. Let's start the presentation. Давайте розпочнемо презентацію. А ви не могли б дозволити мені ділитися екраном? Будь ласка. So I need to share screen, Oksana. Okay, I have to make you organizer then. Yep. Can you? Great. Я зараз спробую. Okay. Okay. This is the wrong thing. You just shared. I know, but I shared the PowerPoint. I didn't share the PowerPoint. I wanted to share the PowerPoint. But I don't know where it is. Hang on. Have it opened. Do you want me to share? You have it? Wait, here, let me try this. Here we go.
All right, we're going to start with a story. Розпочнемо з історії. So Mary Wigman recounts in her autobiography a story about Ascona. Мері Вінган згадує в своїй автобіографії період життя, історію з Аскони. Ascona is a village in the Swiss-Italian Alps, and in 1910 to 1914, Laban ran a summer school for artists. Аскона – це невеличке поселення в швейцарсько-італійських Альпах, де у 1910-14 роках Лабан організував літню школу для різних людей артистичних професій. It's near Monte Verita, the mountain of truth. Can you go back to the previous slide? Was it? It's jumping. Making me insane right now. Гора правди. And the movement choirs were explored and created. І так звані хори, що рухаються, я знайшла таке значення, сподіваюся, що ви мене розумієте, або рухові хори були створені саме у ці роки. Here's the story. In 1914, Тепер до самої історії. Laban and Wigman were helping people in Ascona, and Wigman tells a story about an old woman they called the floating kidney. Wigman was concerned that the woman was so frail she would die from the session. Одного разу, перебуваючи в Асконі, Лабан і Вігмен допомагали людям за гроші, і одного разу вони мали справу з жінкою, якщо дослівно перекладати, плаваюча нирка, тобто вона була настільки слабкою, що вони боялися, що вона не здужає і помре після цих танцювальних терапевтичних сесій. Instead, Laban stood before the old woman, lifted her hands and moved with her until her eyes lit up and she stood up and danced with him. Wigman said, "It was then that for the first time in my life I understood how much natural healing power is inherent in the human body. If focused on the individual case, the movement is correctly perceived and well applied in the right dose." Лабан став перед цією жінкою, підняв її руки і почав рухатись разом з нею, і вона дуже гарно на це відреагувала, почала теж танцювати, повторюючи його рухи, і саме тоді Вігмен зрозумів, що вперше в житті він бачив, наскільки рух може оживити людину і надати їй якихось надзвичайних сил. So the movement choirs were developed in Ascona, and here's some quotes from Martin Gleisner, who wrote about them. "Dancing in such groups is never a private matter or for a single person. It is a form of communication between people through space which they commonly share." Так звані хори, що рухаються, бо
рухаючі хори були сформовані. І ось декілька цитат. Перша з них – це танець – це не приватна справа, де задіяна одна людина, а одна з форм комунікації, спілкування між людьми у просторі, які вони ділять між собою. The different ways of moving and personal characteristics are brought into consciousness. People begin to feel a common cause and the occasional lapses of ego as they embark on a common activity. Рухи пробуджують свідомість людини, так, і якісь персональні характеристики людини. І люди починають відчувати, бачити спільну мету під час виконання цих спільних вправ, активностей. But this does not suppress it, just rather encourages it. І така форма освіти, така форма подачі не подавляє, а скоріше заохочує. Here's a picture of a movement choir from a long time ago. Одна зі світлин з цих хорів, що рухаються. After the Great War, Laban continued his work on spiritual and humane dance practices, including the movement choirs. He also developed a notation system in order to have the participants write down the patterns of movement that they needed to remember. Наступні роки після Великої війни Лабан продовжував свої духовні і танцювальні практики, які мали назву ці хори, що рухаються. Він також відомий тим, що утворив власну систему, запропонував власну систему запам'ятовування цих паттернів рухів. So he did engage with the Nazi regime, believing he could work with them, but he found he needed to flee. But in England, he continued to develop his work and analysis of movement for the factories, for performance, and for creative dance for children. Коротким був його... Я перепрошую, просто тут люди прийшли. Він не побачив нічого хорошого в нацистському режимі, тобто нічого спільного, і зрозумів, що він має покинути, звичайно, країну. В Англії, де він продовжував працювати і розвивати своє творіння, так, він працював з людьми в фабриках, заводах, ставив різні перформанси і працював у напрямку креативних танців для дітей. So Irmgard Bartenieff, and this is just a list of things that she studied, and I just wanted to point out that she had a history of folk dance, that she developed the notation, that she was a physical therapist, and that in 1949 she wrote to Laban that she was going to combine dance and therapy. Пропоную вам ознайомитись з віхами життя Ірмград Бартіньов, чим вона займалась, і що вона була танцювальною терапевткою і була задіяна в багатьох проєктах. Можете ознайомитись зі слайдом.
So just here's some things that she did. She worked in private practice in physical therapy. She did hospital work, observing. She analyzed cultural patterns, and she developed the certification program. Кілька речей, якими займалась Бартіньов. Мала приватну фізіотерапевтичну практику. В основному працювала з людьми з таким діагнозом, як поліомієліт. Працювала в лікарні і була задіяна в кількох програмах. So what's important about this is the equity of patterns. All patterns are valuable. Важливим потрібно зазначити, що всі паттерни дуже важливі. And the work is a map for supportive interventions. І роботу можна сприймати як мапу. And we use movement choirs to support belonging. І використання цих хорів, що рухаються, для того, щоб мати відчуття приналежності до чогось. And then Judith Kestenberg worked with Irmgard and Warren Lamb, developed methods for observing infant-parent interactions, looking for matches and mismatches, and developing attunement, adapting, and accommodate. На цьому слайді представлені роботи психіатра Юдит Кестенберг. Життя вона своє присвятила обсервації, вивченню стосунків між батьками та малолітніми дітьми, шукаючи певні паттерни. And here are some of the lenses of the Laban-Bartenieff movement system, how we learn, interpret, understand, and apply the work. The lenses. Зараз ми поговоримо про через які призми ми можемо розглядати цю рухову терапію, запропоновану Лабан-Бартіньов, як нам її інтерпретувати, і вивчати, і розуміти. So, these are different ways of seeing. The LBMS as the for observation and analysis. LBMS as the means for intervention. Why don't we do two at a time? Є різні погляди, можна по-різному дивитись, розглядати ці практики, запропоновані Лабан і Бартіньов. Можна дивитись на це з точки зору огляду та аналізу, або з точки зору соматики терапії. As the subject of the session, educating people, and as the mode of reflection by the therapist or the client. Можна дивитись на мету, яка мета певної сесії, наприклад, освітня, або дивитись на цю терапію, як дивлячись з якого боку, з боку клієнта чи з боку себе. As the mode of creation and choreography and movement design, and as a pedagogical tool for dance or other theater performance.
можна розглядати її як один з видів творіння, наприклад, хореографія, рух, або розглядати як один з видів педагогіки, один з засобів педагогіки, наприклад, у танцювальній під час танцю. Is a tool of cross-cultural analysis in a project called Choreometrics, and as the mode of personal or group style analysis. Можна розглядати як засіб міжкультурного аналізу, або як вид персонального, індивідуального або групового аналізу. So I'm going to skip this one. And this is a quote that we use in Laban observation. Real objectivity is not impersonality, but wholeness, the filling out of personality to more nearly match the width of the world. Дуже гарна цитата, якою можна підбити своєрідний підсумок, що справжня об'єктивність – це не безособовість, а цілісність. І досягти цієї цілісності можна, наповнюючи особистість, щоб бути на одній широті зі світом. So I hope that as we study more of this, it will become useful to you in your work as a dance movement therapist. І сподіваюся, що з плином часу, чим більше ми будемо це вивчати, тим будемо кориснішими для моїх колег, танцювальних терапевтів. So if anybody has any questions, I'm happy to answer, at least briefly, because I think we're supposed to end soon. Якщо є якісь питання до мене, будь ласка, задавайте, ще є кілька у нас хвилин. Ми Okay, говорили. Оксана, you want to- На минула група вивчала разом з Карен нейронауки і лабан-аналіз. Це був дуже цікавий курс. Чи може кілька слів Карен сказати ще про нього? Karen, so the host is mentioning that last course that you did was neurosciences and Lebanon analysis. So can you say a few words about that? So I did a whole series of explanations of body, effort, shape, space from the neuroscience perspective, and I'm happy to do that again. I wanted to give a little bit of an overview of the backgrounds of the work for this purpose for today. На сьогодні я хотіла презентувати аудиторії витоки цієї науки. Нейроаналіз – це величезний курс, який, на жаль, ми не маємо часу сьогодні. And I just came from the dance therapy conference in Denver, in which we developed some more of that work of what is the neuroscience of movement. Я щойно повернулася з Денверу, великої конференції танцювальних терапевтів, і дуже багато нової корисної інформації. I'm happy to share it all with you.
Hmm? Happy to share it all with. Yeah. Я буду рада з вами поділитися. It's great. I understand that it's a very huge course and we can study half of life. And today is just presentation, and I'm very thankful for you. You join to us and you will teach us, and it's very precious. Я сказала, що я дуже рада, що Карен буде нас навчати, і що це дуже великий курс, який можна вивчати півжиття. Але те, що сьогодні Карен розповіла про витоки, це важливо, і ми маємо знати, як це все народжувалося, звідки це все почалося. Ну, сучасна танцювально-рухова терапія, вона має цей інструмент, лабан-аналіз. І аналіз руху – це те, що допомагає нам розуміти, що саме відбувається, як це відбувається. Thank you, and thank you, Kate. Thank І you. It was my pleasure. дякую перекладачу, Катерина, дякую вам. І дякую. Я старалась, але я, на жаль, не спеціаліст в цій своїй сфері, тому вибачайте, якщо щось намагалась знайти терміни відповідні. Дуже дякую. І зараз thank you, Karen, and I will be happy if you will stay with us. I invite Elena. Elena support us also already many years. She teach a previous cohort of our students, and she will teach a new cohort, and she support us so much when a full invasion starts. So I'm happy you with us, and I'm happy you will say something for us now. Я дуже рада, що Єлена зараз з нами. Вона дуже нас підтримувала під час повномасштабного вторгнення. Вона вчила попередній курс наших студентів. І я рада представити вам Елену Черуті. Вона навчаючий терапевт італійської програми, вона живе в Мілані. І з минулим курсом вона вивчала любов і сексуальність. I told you teach love and sexuality. Just take your microphone, I can't hear you. Elena, please unmute yourself. Just press the menu button. Okay, now. Sorry. Okay. This night I will speak about dance movement therapy and the ritual. Сьогодні я поговорю з вами про танцювально-рухову терапію та ритуал. Can dance movement therapy be so integrated into everyday life that it becomes a ritual? Чи може ТРТ бути інтегрована в повсякденне життя, так, щоб стати нашим щоденним ритуалом? Can a ritual be every day, or is it necessarily something extraordinary to draw strength from for everyday life? Чи може бути ритуал чимось буденним, щоденним, чи це щось таке виняткове, особливе, з чого ми черпаємо енергію і сили для буденності? Sometimes the word ritual fascinates, other times it might be frightening or might bore. І іноді слово ритуал викликає в нас захоплення, а іноді викликає такий страх, переживання чи навіть нудьгу. There is also the risk that it could look like something rigid, hard, somewhat pre-packaged, when in fact it has a very precise personal and social function.
Іноді здається, що ритуал – це щось таке обумовлене, заздалегідь підготоване, можливо, в чомусь навіть жорстке, ригідне, але насправді в нього є дуже важлива як індивідуальна, так і соціальна функція. I must say that this risk of rigidity disappears in dance movement therapy because we are focused on the intention that gives meaning and nourishes the dance. І важливо зазначити, що в танцювально-руховій терапії ми уникаємо цього ризику ригідності ритуалу, тому що в ньому є певний намір. So the intention that nourishes the dance, right? Yes. The intention gives meaning and nourishes the dance. Так, намір, який надає значення, сенсу і наповнює собою танець. I have had numerous experiences with patients in both online and in presence groups in the last 30 years. Online and in presence, right? In presence, yes. In life, in dance Presence, studio. in presence. I'm The sorry. real dance therapy before lockdown. Окей, так, в мене дуже великий досвід роботи як і онлайн, так і офлайн, так, проведення живих груп ще до пандемії. Більше 36 років. More than 36 years. Today, I would like to speak about the Earth sequence, a simple set of very easy movements based on the pleasure of listening to oneself. І сьогодні я хочу поділитися з вами такою низкою послідовністю рухів, які пробуджують таке наше відчуття радості, задоволення від прислухання до себе. They take place in personal space, then in the vertical dimension that connects sky with earth and earth with sky in the vertical line. І це відбувається в такому особистому просторі, у вертикальному такому вимірі, що поєднує землю та небо. The human being stands in the middle and has a clear ethical task. Standing in the middle means accepting the mandate of heaven, and with it, a clear responsibility. It's too large? Yeah, if you could... I cut. The human being stands in the middle and has a clear ethical task. І людина стоїть посередині і має дуже чітке етичне завдання. Standing in the middle means accepting the mandate of heaven. Коли ми стоїмо посередині, ми приймаємо... What is that? The mandate of heaven? Mandate is the mission of the sky, of the heaven. Приймаючи таку місію небес. And with it, is it a responsibility, this mission from sky? В цьому є така ясність і відповідальність в прийманні місії від неба. This is drawn from classical Chinese medicine, an important theoretical framework for my dance movement therapy between East and West. І це спирається на парадигму китайської традиційної медицини, і також для мене є таким поєднанням підходів Заходу та Сходу. Dance movement therapy between East and West is based on the integration between the West's discovery. І таке поєднання Сходу та Заходу містить в собі такі західні відкриття. West discoveries in the fields of phenomenology, neurosciences. У галузі феноменології, нейронаук.
And the cosmological dimension of Chinese medicine. Isn't Та it? космологічний вимір китайської традиційної медицини. People really like the Earth sequence. І людям дуже подобається ця послідовність рухів, так? It's called Earth, yes? Earth sequence. Earth sequence, yes. Якби, земна послідовність, так? Okay. Okay? I'm trying to formulate, yeah, but that's fine, yeah. Is the sequence from the Earth. The sense is from the Earth to sky, and from the sky to Earth. I call that Earth sequence. Так, тобто, що я маю на увазі під цією земною послідовністю, так? Тобто це зв'язок, який ми черпаємо із землею, так, і встановлюємо його з небом, тобто небо і земля. We can do later if we want. If you want. Буде бажання, можемо це спробувати пізніше. Some people here know this sequence. Є тут люди, присутні, учасники, які знайомі з цією послідовністю. They can do it alone or in groups. Це можна практикувати наодинці або у групі. In pairs, working on mirroring or complementarity. І ми можемо робити це в парах і застосовувати як і відзеркалення, так і комплементарність, взаємодоповнення. During the lockdown, we did it every day at 8 p.m. І під час локдауну ми це практикували разом щоденно о 8 вечора. When war broke out in Ukraine, some people also did it in the bunkers or in the dark in their rooms. І коли розпочалася повномасштабна війна в Україні, були учасники, хто практикував це якби у сховищах, у бомбосховищах, так, таких в прихистках. Now, for many people, the meeting takes place at 8 p.m. on Thursday. Для більшості людей це відбувається о 8 вечора у четвер. No need for Zoom. І навіть можна не підключатися до Zoom. Each one practices wherever she or he is. Кожен практикує там, де має можливість. If you would like, you can join our dance now or tomorrow because it's Thursday tomorrow. І якщо бажаєте, ви також можете приєднатися до нашого танцю, наприклад, завтра, бо завтра є четвер. What can be the music of the Earth sequence? Яка ж музика земної послідовності рухів? Usually it's the therapist who proposes it during the meeting. Зазвичай ці інструкції пропонує терапевт протягом зустрічі. But then people are free to choose their own music. Але люди можуть потім вільно обрати свою музику. It does not have to be pleasant music. Не обов'язково, щоб ця музика була приємною. There are even people who say that during the lockdown, they did the sequence with the sound of ambulance or with the news in TV. Були люди, які виконували ці послідовності рухів і під звуки швидкої, так, машини швидкої медичної допомоги, і також під час звуків новин. Okay. So I asked the women attending the groups if they really benefited from it. Я розпитала жінок, які були в цій групі, чи корисним була ця практика для них. And the answers were very positive, were more than positive. І їхні відповіді були дуже позитивні, так, навіть більше. For example, here are the answer. Наприклад, були такі відповіді.
although I do not think about it, I find myself changed in my attitudes towards life. Наприклад, я ніби і не замислювалася над цим, але помічаю, що моє ставлення до життя змінилося. Moving therapy, dynamic moving therapy. I like it to come back, and dance therapy also like trauma treatment. It's Ukrainian, it's also resilience. What is she saying? I don't know what Yeah, happened. I think it was some comment or I don't know, something about resilience. I don't, it was a question. Sorry, was it a question, Maria? Was it a comment? I'm afraid, sorry, I've mistakenly switched off my microphone. Thanks. I apologize. Okay. Another person told me it's a call to myself and to dance with the group. It's a call? One A more time. call, yes, a call. Buongiorno, hi, you are here. Myself, I am here. Так. І Call. ще так, учасниця казала, що для неї це як таке привітання самої себе, так, контакти з самою собою, а також з іншими учасниками групи. It makes me feel more centered and in touch with me. Це дозволяє мені почуватися більш центрованою та в більшому контакті з собою. It's a moment for me where I grasp the completeness of body and mind. Це момент, коли я усвідомлюю, як комплексно влаштоване людське тіло і розум. It nourishes me and is part of my life because it's transmitted in everyday life. Повнює мене і моє щоденне життя. Then I asked, do you do it daily? І потім я запитала її, чи робиш ти це справді щодня? The first answers were that even if they thought about the sequence, in many cases they did not do it. І вони казали, що іноді лише згадували про цю послідовність, так? Хоча у більшості випадків не виконували її безпосередньо. It's okay, it's very good. I thought in her sequence, I like it, it's very good, but I don't make my sequence. Вони казали, що так згадували про цю послідовність, яка вона чудова, прекрасна, але не завжди якби робили так її. So we worked with dance and with words in the sharing circles on this distance between the thought and the act of doing something good. There is a distance between I thought and I make something good. Є така певна дистанція між думкою так, про щось і, власне, робінням чогось, так, виконанням чогось гарного. But I saw, you told me that the sequence brought you a sense of peace. Я казала, але ж ти кажеш, що ця послідовність принесла тобі відчуття миру, Of connection with yourself and with others. і зв'язку з самою собою та з іншими людьми. Why don't you practice it? Чому ж ти не практикуєш? In the weeks that followed, increased significantly the number of people who had dedicated 4 minutes to the sequence. І дуже багато людей, якби присвячували лише, може, 4 хвилинки, так, цій послідовності. It can take even less if you only do it once. І якщо зробити лише один раз, то навіть може менше часу на це піти. We are still working on it. Ми продовжуємо над нею працювати, над цією послідовністю. Especially with online groups, and I am collecting interesting documentations. Особливо, коли мова йде про онлайн-групи, і я збираю цікаві свідчення, так, документую їх.
For some people, it's important to do the sequence every day. Є люди, для яких важливо виконувати цю послідовність щодня. For others, it's better to spend more time with longer intervals. А хтось надає перевагу більш тривалій практиці, і більшим перервам між практиками. Everyone has a personal approach. It's not the same for everyone. У кожного є свій такий особистий підхід до цього, і він відрізняється в кожної людини. The earth sequence is practiced many times at the beginning of the session. І ця земна послідовність рухів, вона повторюється кілька разів на початку сесії. Because it allows us to warm up and to be ready to welcome the intensity of the emotion. Тому що вона дозволяє здійснити такий розігрів і налаштуватися, підготуватися до можливої інтенсивності емоцій. When I don't start my DMT session with this sequence, it's the people themselves who request it. Що я не розпочинаю свої сесії танцювально-рухової терапії із цієї послідовності, люди часто самі просять розпочати із цієї послідовності рухів. I got the idea to propose this sequence by studying the yoga sun salutation. І до мене ідея цієї послідовності прийшла під час вивчення привітань сонцю у йозі, Which I have been practicing for 50 years. яку вже я Not практикую every day, but 50 years. років, не щодня, правда. And also from Anna Halprin's ritual movement. Також це такі рухові ритуали Анни Халпрін. Ritual movement. In the first case, the gods gave the sequence to human beings who had the privilege of passing it on through initiations, in the case of yoga. Господь подарував цю послідовність в йозі людям, і вони вже, власне, передають ці знання і ініціацію. In Anna's case, the movements are set by the teacher. It's movements that are good for you daily and based on correct anatomical perception. І це такі дуже корисні щоденні рухи, які базуються на коректній анатомічній перцепції або сприйнятті. In my modest sequence, we start from the perception of the pleasure of movement. І ми починаємо найперше зі сприйняття задоволення від руху. And this sequence comes out from personal creativity. І ця послідовність народжується з персональної креативності. Pleasure is fundamental. Pleasure is a real revolution. Задоволення є фундаментальним. Задоволення є справжньою революцією. To make something with pleasure is a revolution in this world. Насправді, коли ми щось робимо із задоволенням, це такий революційний підхід в нашому світі, знаєте. Performing gesture focused on the intensity of the sensation also leads in everyday life to the pleasure of connecting with oneself and with nature. Це задоволення, встановлення контакту із самим собою та з природою. So what was the first part? I translated the second only. Performing gesture focusing on the intensity of the sensation. І оце виконання жесту, що базується на інтенсивності відчутті. Also leads in everyday life. Призводить в нашому повсякденному житті. To the pleasure of connecting with oneself and with the nature. До задоволення від контакту із самим собою та з природою. Sometimes it can also change the way you position yourself in the world. Іноді також це може змінити те, як ви позиціонуєте себе у світі. The sensation, when it's authentic, can remain with us for a long time.
Аутентичне відчуття може залишатися з нами протягом довгого часу. It's only by repeating it several times that the movement become fixed. Але коли рух багато разів повторюється, він якби фіксується. At which point one can keep it that way for a few months. І може залишатися таким, наприклад, протягом кількох місяців. It can be done when sad, when happy. І це може відбуватися, коли людина сумує, чи коли вона радісна. When anxiety overwhelms us. Або коли нас накриває тривожність. Or when we are afraid. Коли ми боїмося. It's a container that allows us to feel in totality. Це контейнер, який дозволяє нам тотально відчувати. I never speak of the body nor of the mind. Я ніколи не говорю про тіло чи про свідомість. But always of the person savoring the pleasure of existence. Але завжди про те, як людина смакує задоволення від існування. You change voice. Елена каже так, що в перекладача змінилася інтонація. The pleasure of existence on this little planet. Це задоволення від життя, так, від існування на цій маленькій планеті. Shall we try? If you want, we can do now. With me. Хочете спробувати? Якщо бажаєте, давайте разом зробимо зміну. Can you share screen because I have to put music, Оксана? Мені потрібно поділитися музикою. Чи можу я це зробити, Оксано? Do you have screen sharing button? Yes. But you have to allows me to make it. You Moment. I'll try. You have to see my Okay, I will make you organizer. okay. No, not yet. Yeah. Got it? Is okay? Yes, perfect. Now you can take a place in your room and to lie down. І ви можете знайти місце в своїй кімнаті, прилягти. Yes, and it's important, it's an interesting space for you, not with many people coming during your dance. Бажано, щоб вас там не турбували під час вашого танцю інші люди. But it's okay for cats, for dogs, children too. But Так, але котики, собачки, діти, welcome. not all the family, not husband. Perhaps it's complicated. Але не все сімейство, так, не ваші чоловіки, можливо, так, чи ще хтось. Okay, now I put the music very simply. You lie down and you go up. It's with the intention is important. Is your ritual. You go up with intention to go the highest point for you, and Це ваш ритуал, так, ваш намір. And later you go down. You go down. It's different, the sensation to go down. Так, і потім вже ви переміщуєтеся вниз, так, положення лежачи. When you go up is springtime. When you go down is autumn. Sorry, so what is the movement exactly? So what are they doing? The movement is a movement based on the pleasure of movement. You go
up, but simply, very simply, the intention is to go up, simply to go up. And later you go down. It's different energy. І ми будемо як підніматися, як навесні проростати, і ми будемо потім опускатися. І цей рух базується на принципі задоволення від руху. Okay. This sequence is possible for person who can't use the legs because not important to make all the sequences. The important is we can do that with hand or with imagination, because dance is not only movement, is for all the people. І насправді, якщо, наприклад, людина не може користуватися ногами, або там людина старшого віку, є певні обмеження, це може бути навіть уявний рух, або рух такого піднімання і опускання лише рукою. Так? Тобто танець – це не лише безпосередній такий фізичний рух. The important is you are in the middle between earth and sky. І важливо, щоб ви себе усвідомлювали посередині між небом і землею. Okay, let's go. Ну що ж, поїхали.
this land of another, we had hope in a bigger. In this land of another, we had hope in a bigger. We had hope, we had dream of a clear green in place of the family house. Dead sun, dead sun. Not stop your sequence. It's important, interesting to continue, and you decide when you finish. It's not because the music finished. Поступово завершуємо свою послідовність рухів. Не різко, тому що завершилася музика, але знаходимо свій власний шлях до завершення. It's your personal rhythm. Це ваш індивідуальний, особистий ритм. Okay. I hope it was pleasant for you. Сподіваюся, що вам цей рух був приємним. Yes. Can be interesting. Make it one time every day or one time one day, and with interval, perhaps 10 days after. Було б цікаво так робити таку практику щодня або так, принаймні 10 днів поспіль. But I never tell you must make the sequence. No, it's absolutely free because it's your research of pleasure. Ну, але ні, я не кажу, що якби ви мусите це робити, а це ваші ритми і ваше особисте дослідження, задоволення. Okay. Ось так. Thank you very much, Elena. I enjoy this process. Дуже дякую, Олено. Я насолоджуюся цим процесом. And thank you very much for demonstration of your dance therapy. Дякую за таке А я буду перекладати. розуміння. Я перепрошую, я вже захопилася, прошу. І я дякую за те, що Елена сьогодні показала її розуміння на сьогодні танцювально-рухової терапії, і ви спробували трошечки. I hope you will continue your beautiful dance with us in program and just in space. Space.
І я маю надію, що ми продовжимо наш спільний чудовий танець і в просторі, і на нашій програмі. And now we have in Kiev 10 o'clock. It's late enough. And I hope this process help for everyone. Have very quiet, very good night without any sirens and different thing who is now in Ukraine. Я маю надію, що цей останній процес, він буде усім на користь, і ми будемо мати дуже спокійну ніч, без всяких сирен і прочих таких неприємностей, і будемо дуже добре спати. And we'll have very good sleeping. Дякую дуже, Єлена, за презентацію методу, і до наступних зустрічей. Thank you very much for your presentation, dance movement therapy presentation, and I hope very soon we will meet again. Thank you very much. Ну що, ми на сьогодні завершуємо наші зустрічі з викладачами. Якщо у когось є бажання щось сказати, говоріть, а потім ми підемо спати. If someone wants to say something, welcome, and then we will go to sleep. Що? Ніхто нічого Я не... хочу дуже подякувати Елені ще раз за те, що вона нас підтримувала, починаючи з початку військового вторгнення в 22-му році. І насправді це дуже діюча практика, і я дуже вдячна, що саме завдяки підтримці Елени із безпечного простору, але з дуже великою такою сонастройкою, вона допомогла достатньо швидко віднайти себе завдяки цій практиці. Ще раз дякую. Thank you, Elena, for sharing this practice with us and for supporting us so much since the war started, because it really helped us to get in tune, with ourselves, and it was really, really, really supportive. Thank you so much. Я також хотіла би подякувати вже безпосередньо за сьогоднішнє заняття, за таку дуже приємну різку зміну настрою, за налаштування на позитив, за налаштування на щось більш лагідніше всередині, що я зараз в собі знайшла. Дуже дякую. Thank you so much for this offering of yours, for tuning to something positive, something very gentle, very tender that I have discovered in myself just now. Приєднуюсь, величезна вдячність за таке завершення нашої зустрічі і зовсім іншу енергію. Thank you so much. Дякую. Yes, it's a wonderful completion of our meeting today and a total change in our state. Тут мене питають, де можна отримати інформацію по навчанню. Я пишу електронну адресу BioSoft gmail.com. І також ви можете знайти в Фейсбуці групу Інститут BioSoft, є група ProvDMT Abiturients, і там є інформація. Також є в Телеграмі група, забийте BioSoft, і ви побачите також групу BioSoft DMT LMaluma Abiturients.
І там є багато інформації. Або пишіть на електронну адресу, і ми вам скинемо усі посилання. Також можна спитати, у кого є контакти Іраїди, Людмили Мови, Саші, не бачу Саші. От. Каті Вашталової, нашого чудового перекладача. Я тобі, Катя, дуже вдячна. Твій переклад для мене завжди насолода. Я розслабляюся і слухаю як спікера, так і тебе. Дякую тобі дуже за те, що ти з нами. Дякую, дуже велика радість. I told about where people could find information about our program, and I was very grateful for Katerina, our translator, because she translates very professionally, very with understanding what exactly you said and what exactly she has to give us exact understanding ideas of speakers. So it's very precious to me, so thank you very much, Катя. Я сказала, що мені дуже важливо, коли Катя перекладає і намагається дуже точно передати думку спікера. Я насолоджуюсь, коли вона це робить, і дуже їй дякую за те, що вона з нами. Дякую. Ну що, якщо ще щось хоче сказати, говоріть. Або ми йдемо спати. Бай-бай! Наступна зустріч 6 грудня. У нас буде Стюарт Хеллер, у нас буде Ширлі Мевер. І у нас планується Бонні Мікумс. Вот. Так що... А наступна будемо зустріч чекати. – знову знайомство, чи це вже буде практика? У нас будуть і знайомства, і практики. От. А потім вже коли буде практика? Заняття буде 20 грудня, буде Стюарт Хеллер проводити вебінар про мову. Ага, дякую. І ми 20-го чи 22-го? 20-го, по середам. Ніби 20-го. We are speaking about next webinars, and I told that next webinars will be 6 December, and we will have speakers Stuart Heller, Shirley Maver, and Bonnie Mikums. And the next webinar, 20 December, we will have Stuart Heller. He will speak about movement, thinking, and language. So, welcome everyone. Ну що ж, дякую всім за те, що ви з нами. І до нових зустрічей. Дякую, Люда, тобі за співпрацю, за те, що ти з нами, завжди з нами. І дякую Єлені, дякую Іраїді за адміністрування, Катюші дякую. Дякую Саші за те, що вона допомагала сьогодні в останній день дуже сильно адмініструвати. Саша Пасхал, де ти? Не бачу, вже втекла. От. До нових зустрічей 6 грудня у той самий час. Будемо на вас чекати. Па-па! Дякую велике, до побачення. До побачення. До побачення. Не чути вас, Валентина Віталівна.
Не все включила, зарапортувалася. Хочу сказати безпосередньо велике вам дякую, що нагадали, бо у нас сьогодні одне засідання за іншим, і мої студенти і аспіранти вже понаписували відгуки, що їм дуже подобається. І якщо ви не заперечуєте, то ми зробили там декілька скріншотів і на сайті після оголошення повісимо те, що відбулося, те, що ми побачили. І, ну, можливо, ви знову ж таки в плані реклами дасте мені там 3-4 рядочки того, що хотілося, щоб прочитали. Дякую, супер. Не в плані анонсу, а того, що ну, от якби відбулося, робота із солдата, ну якби не солдатами, а робота в кризових ситуаціях. Можливо, є якийсь там абзац, і ми його розмістимо. Ну, у нас таких абзаців прям немає, у нас є тільки анонс, хто виступав. Ну так, Тому що щось про вплив танцювально-рухової терапії на особистість і як вид професійної діяльності для майбутнього психолога. Ну, дайте мені такий абзац, пожалуйста. Добре, дамо. Ну, такий мені абзац дайте. Хоч трошки. До 6 грудня це можна якби написати, а мені якби по швидкому треба це все розмістити на сайті. Хорошо? Хорошо. Дякую. Бачу, що втомилися. Дякую. До зв'язку, до зустрічі. Да, тому що всі почали реєструватися. Да, до зв'язку. От, добро. Добро. До побачення. Дякую, до побачення. Так.